На навчальній точці номер 3 нацгвардійці практикуються у стрільбі з ПТРу. Екіпажу бойової машини необхідно всіма патронами влучити у три типи мішеней. Вони в нас піднімаються автоматично, є розрахунок мішеней, тобто БТР, який встановлений на відстані 800-700 метрів, група піхоти, яка наближається, встановлена 200-300 метрів, та розрахунок гранатомет, який встановлений 300-350 метрів. На сусідній точці бійці відпрацьовують тактичну підготовку членів екіпажу та десанту. Цього разу задіяний БТР-70. Дана модель – це у нас БТР-70. Тут екіпаж знаходиться 3 чоловіка і місця для десанту 7 чоловік. Люки для виходу і посадки в машину знаходяться у нас два зверху. Це командир справа і водій зліва. І десантні люки з правого борту і з лівого борту. Також є ще допоміжний люк зверху для забезпечення більшої швидкості посадки особового складу в БТР, а також їх спішування після певних дій. Нацгвардійці займають кругову оборону навколо машини. Ми займаємося з екіпажами бойових машин, щоб вони зрозуміли, яке є місце бойової машини в бойових порядках. Вони відпрацьовують комунікабельність і взаємодію один між одним, а також роботу в підрозділі, тобто безпосередньо в відділенні. Щоб кожен знав своє місце, яке вони займають при базових ситуаціях, там, наприклад, при зустрічі з противником або зупинці на місці. У навчаннях беруть участь близько 200 нацгвардійців. Екіпажі та техніка прибули з Миколаєва, Одеси, Херсону та Запоріжжя. БТР-4Е пригнали для навчань спеціально із Запоріжжя. Ця машина є міцнішою та потужнішою, ніж попередники. На полі вона набирає швидкість 100 км за годину. Усередині може міститися 3 людини екіпажу та 7 десантників. Норматив виконується 3 хвилини. Подібні навчання у нацгвардійців відбуваються один раз на 3 місяці. Кожен день відпрацьовують по 5-6 різних завдань. Самі бійці на камеру не говорять. Особисті дані тримають у режимі секретності. Нацгвардійцям незабаром виконувати бойові завдання. Після проведення навчальних зборів екіпажі БТР відправляться до своїх пунктів постійної дислокації та будуть виконувати службові завдання в постійному місці дислокації, як в мирному житті, так і відправляться деякі екіпажі в зону ООС. Навчання на полігоні триватимуть до кінця тижня. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова. Новини ЮА Миколаїв.